Життя без сну. Що це таке, нікому з українців розказувати не потрібно. От, власне, я вже забула, коли нормально спала всю ніч. Хіба уривками по кілька годин. І я усвідомлюю, що багато хто не має навіть такої можливості. І час нічних повітряних атак, і їхня інтенсивність – це зовсім не випадковість. На Росії з цим працюють спеціально навчені люди – сомнологи і нейробіологи. Московити хочуть взяти нас за морою. Так, і це ж не якийсь там хронічний недосип через нічні зміни чи через студентські сесії. То як відіб'ється на здоров'ї місяць перебитого сну? Якими проблемами загрожує? І як вже зараз можна це попередити? Як людині виспатися? Вікторія Дмитренко вже знає і нам зараз все розкаже. Тільки почули повітряну тривогу, наприклад, ми не спимо і дивимося відразу карту, і читаємо новини, заснути не можна. Повітряні тривоги, обстріли, вибухи та як наслідок постійна тривожність та стреси. Через війну більшість українців забули про здоровий сон. Власне, серед них і я. Сьогодні за допомогою фахівців я перевірю, як вплинули на мене недоспані ночі. Це не болісна процедура? Ні, не болісна. Зараз ви взагалі нічого не будете відчувати. А поки трохи теорії. Ворог найчастіше завдає ракетних ударів з другої ночі і о 4-й ранку. І ця тактика, певні нейропсихологи, не випадкова. Очевидно, що це відпрацьовано з біоритмологами та сомнологами, щоб порушувати людям біоритм сну та навіть позбавляти життя. Є два підходи, тому що люди помирають переважно або на початку сну, або в кінці. Тобто вони вибирають дві крайності. В кого ослаблена серцева діяльність і в кого гіпертонія. Тобто з позиції нищення вони роблять все грамотно. Самим жорстоким катуванням, яке людство придумало, це є позбавлення сну. І от, власне, армія Російської Федерації використовує найжорстокіше катування по відношенню всього населення України. І наслідки від цього можуть бути дуже серйозними, якщо вчасно не попередити, застерігають експерти. Спочатку все з такої починається з втоми, потім перенапруження, потім виснаження емоційне, потім депресія, тобто потім можуть бути навіть і галюцинації, втрати свідомості, головні болі. Як показує дослідження, максимум, який людина витримає без сну, це 5 діб. Та навіть за 36 годин недосипання може розвинутися гормональний дисбаланс та сповільнитися метаболізм. Якщо ж недосипати роками, ризикуємо отримати серцеві хвороби, діабет та проблеми з судинами. Тож поки недосипи не стали хронічними, лікарі рекомендують діяти вже зараз. Зокрема, враховуючи тактику ворога, сомнологи радять бути хитрішими. Коли починається бомбардування, перша, друга, третя година ночі, давайте трошки навчимося раніше лягати спати. Тобто сон перетвориться в поліфазний сон. З 9 до 2 години ми зловили самі ключові моменти заходу в глибокі фази сну, отримали свою дозу гормону мелатонін і потім пішли в бомбосховище. А як бути тим, хто не може зловити сон раніше, наприклад, як я? Зізнаюся, проблеми зі сном маю і сама. І сьогодні завдяки ось цьому пристрою, який називається енцефалограф, перевірю, наскільки справно працює мій мозок. Ось ці електроди фіксують ритм мозку. Сигнали і частоти переводять на комп'ютер. Чекаю 7 хвилин і от що маємо. Дуже перезбуджені. Мозок працює не на 100%, а, напевно, на всі 200%. Тобто в якомусь такому підвищеному тонусі. Сна повноцінного з цими показниками не буде. Тобто тому, що мозок до кінця не розслабляється. І про це свідчить на діаграмі саме червона – домінуюча лінія. З такими показниками лікарі радять обов'язкове дообстеження та діагностику. Зокрема, перевірку судин шиї та голови. І в жодному разі не займатися самолікуванням, як то вживати самостійно БАДи та снодійні, чи заспокійливі препарати. Адже універсальної пігулки не існує. Все, що можемо зробити самотужки, це спробувати домовитися з собою, аби повернути втрачений здоровий сон. Ми любимо гуляти, нам допомагає побути наодинці з природою. Комусь, можливо, час з родиною, комусь ще щось. Тут кожен має знайти свій рецепт, як витримати в цих обставинах. Надолужити здоровий сон, кажуть спеціалісти, можна за 2-3 дні. Головне – вчасно звернути увагу на проблему. Адже сон – наша стратегічна зброя. Аби під час війни бути здоровим та ефективно протистояти ворогу. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Індичанський та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон «Єдині новини».